символом Пасхи є писанка. Я, наприклад, коли беру в руки писанку, яка би то не була, чи та, що я зробила її сама, чи та, що мені подарували, чи та, яку зробила малесенька дитинка, чи це зробив хтось такий дуже мастеровитий, як шкрябанка, вона завжди викликає в мене таку масу, бурю всяких емоцій. Я відчуваю, що коли держу писанку в руках, що це людина робила її не просто так. Вона робила її з якоюсь вірою до чогось, з надією і з дуже великою любов'ю до того мистецтва, яке нам передалося від наших прийдешних поколінь. Заготовки оці дерев'яні, я купую їх на базарах або де ще, де я знайду, там я її купую. Роблю писанки трьох кольорів, і тут це видно. Я роблю білу. Така от писаночка, вона нагадує просто яйце. Я роблю червону, тому що вона була першою крашенкою, яку подарували. І мені дуже подобається зелений колір. Коли я вже це пофарбувала, тоді я завжди дивувалася, що коли я беру заготовку в руки, я вже знаю, якою вона буде на самому кінці. Якщо подивитися от на цю писанку, вона зроблена ниткою. От тут іде зелена нитка, така салатова гарна, і тут також. Це писанка досить тяжко її робити. Ці розміри мають бути всі розраховані, і так укласти все треба, щоб воно було дуже гарно.